Ордени за мужність третього ступеня сьогодні вручили рідним загиблих прикордонників в управліннях Мукачівського та Чопського загонів. У суботу, 26 листопада, в Ужгороді буде перекрито рух транспорту на вулиці Собранецькій. Там працівники комунальних служб проводитимуть обрізку дерев. У Закарпатській області розгорнули 153 пункти незламності. Там охочі зможуть зігрітися, випити чаю, отримати медичну та психологічну допомогу. Ордени за мужність третього ступеня сьогодні вручили рідним загиблих прикордонників в управліннях Мукачівського та Чопського загонів. Про це повідомили на Facebook-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Там написали, цитую: «Указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Миколу Гербіна та Володимира Фраткіна було нагороджено орденами за мужність третього ступеня посмертно». Кінець цитати. Нагороди отримали батьки молодшого сержанта Володимира Фраткіна та дружина штаб-сержанта Миколи Гербіна. Обидва воїни загинули під час виконання бойових завдань на фронті. У суботу, 26 листопада, орієнтовно з 8-ї години в Ужгороді буде перекрито рух транспорту на вулиці Собранецькій на ділянці дороги від перехрестя з площею Віталія Постолаки до перехрестя з вулицею Митною. Там працівники комунальних служб проводитимуть обрізку дерев. Про це сьогодні написали в телеграм-каналі Ужгородської міськради. У повідомленні йдеться про те, що на час перекриття змінюються схеми руху міських автобусних маршрутів загального користування за номерами 11, 18 та 26. Маршрут номер 11 та номер 26 у прямому та зворотньому напрямках пролягатиме через вулиці Митну, Томаша Масарика, Загорську, а маршрут номер 18 – через вулиці Митна та Закарпатська. Цей пункт незламності облаштували на вулиці Верещагіна в Ужгороді. Тут чергують рятувальники. Тут у нас є гарячий чай, мікрохвильова піч, значить, вай-фай, консерви, мінеральна водичка, можна зробити швидко чай, бутерброди. Тут у нас є посуда ще одноразова, багато посуди у нас є. Так, тут у нас є, значить, катушки для забезпечення електричного живлення. Тут у нас знаходяться зарядні пристрої, якщо буде потрібно, значить, зарядитися. Тут у нас дитячі іграшки для дітей і пам'ятки, як себе поводити на випадок там, різні випадки. Також у цьому пункті є місця, де охочі зможуть полежати. Є обігрівач, щоб зігрітися, а також резервні генератори, один великий на вулиці. Чергують у пункті незламності фельдшер та психолог. У пункті незламності будуть надаватися послуги першої психологічної допомоги, яка включає в собі і підтримку емоційну, і інформаційну допомогу. Ми підготовлені для роботи з дітьми. Ми підготували такі базові іграшки, пазли, розмальовки, кольорові олівці, тобто все, що необхідно для того, щоб можна було зацікавити дітей. У Закарпатській області розгорнули 153 пункти незламності. З них 117 в органах місцевого самоврядування, розповів голова ОВА Віктор Микита. Завданням пункту незламності, в першу чергу, це є надати людям можливість зігрітися, випити гарячого чаю, отримати консультацію психолога, отримати консультацію працівника, який працює щодо інших пунктів незламності, як вони працюють, і там стосовно інших там можливих точка доступу Wi-Fi, інтернет, медичні є препарати, є на деяких фельдшери, на всіх не вистачає, але є контакт з лікарнями, найближчими об'єктами охорони здоров'я, які приїдуть. Є елементарні продукти харчування, це там печиво, чи таке. Ну і для діток є стіл з і такими там іграшками, щоб просто дитина відволіклась і зігріла. Закарпатська ОВА буде дивитися, щоб всі працювали. Начальник ДСНС у Закарпатській області Роман Гудак розповів, що рятувальники будуть розгортати також мобільні пункти незламності. Це автомобіль з закритим кунгом, в якому теж облаштовано все. Генератор, чайник, лавочки, стільці, світло автономне. Його можна поставити, наприклад, на перевалі, в горах, де ми не можемо поставити палатку, вона недоцільна, бо її не прогрієш, не забезпечиш. А автомобіль, який має генератор, якому можна комфортно обігрітися, запустити одночасно 10-15 чоловік, я думаю, що це намного краще, ніж палатка. Таких ми маємо два автомобілі. За словами Віктора Микити, пункти незламності охочі зможуть відвідувати безкоштовно. Руслана Гостюк, Андрій Гісим, Суспільне новини.